Ну что ж, чиновники, похоже, снова не готовы. Почему и когда все-таки могут быть готовы, обсудим с Ириной Сысоенко, замглавы парламентского комитета по здравоохранению. Приветствую вас, Ирина. Добрый вечер. Ира, что происходит? Почему эту давно уже обещанную систему, я настаиваю на том, что, еще раз повторю, давно обещанную, никак не могут запустить? Ну, по-перше, хочу сказати, що сама суть ініціативи уряду про відшкодування повної або часткової вартості лікарських засобів, вона надзвичайно важлива. Але чи стане ця ініціатива добром для людей, буде зрозуміло лише за умови ефективної реалізації механізму цієї державної програми. Чи дійде кожна копійка з тих 500 мільйонів, що виділені зараз в державному бюджеті, до кожного пацієнта, хворого на гіпертонію, на цукровий діабет та астму. Ир, ну мы с вами только что внимательно смотрели сюжет. Вы говорите о реализации, а мы же увидели, что и в подготовке, подготовка даже хромает. Вопрос такой, а кто должен за это ответить? Вот обещание было от Минздрава и от Кабинета министров, но результата нет. Це повна відповідальність уряду, тому що саме постановою Кабінету міністрів України в березні місяці був вже прийнятий порядок відшкодування вартості лікарських засобів, але з урахуванням того, що це відбулось в березні місяці, тому цей механізм має запроваджуватися в його реалізації лише з 1 квітня. Але в той же час, коли я також ознайомилася з цим механізмом, з цим порядком, то також є багато запитань. Які саме? Які самі важливі? Питання зараз в тому, що всі регіони України, всі області майже в рівній кількості здобудуть оці кошти від тих 500 мільйонів, що виділені. Але в той же час в кожній області є свої особливості по кількості людей, хворих на цукровий діабет, на астму, на гіпертонію. І сьогодні немає реєстру хворих на оці нозології. Відповідно, сьогодні ми не можемо вірно сформувати навіть видатки на областях, для того, щоб покрити реальну потребу для людей. Ось, слухаєш вас, і кажеться, що ждати і ждати ще от цього обіцяного кабінетом улучшення людям довго. Важливим є питанням те, що не передбачено в діючому механізмі, це немає контролю за коштами державного бюджету. Тобто немає електронного документу обігу між лікарем, аптечним закладом та розпорядником бюджетних коштів. І ми не знаємо, коли, наприклад, особа буде приходити до аптеки і в неї буде декілька рецептів, за якими вона має здобути ліки. Ну, мислі вже понятно, то есть подготовительної роботи хорошей не було проведено, да? Це справжні рецепти. Ир, другой дуже важливий вопрос. Що з самой болезненной темой последних місяців? Закупкой лекарств для больниц через міжнародні організації. На якому це етапі врачи ще жалуються, що їм лічити нечим? Ну, перше, я хочу сказати, що це вже не те, міжнародні закупівлі вже перетворилися в якусь політичну боротьбу. І ми постійно бачимо з усіх телеканалів про те, що постійно це є предметом для дискусії вже майже всіх політичних сил. І, на жаль, як результат, що пацієнти не здобувають певної тієї кількості, яка є потрібною, і законодавці Верховної Ради України, приймаючи ці зміни до законодавства, ми ставили собі за мету побороти корупцію. Але зараз незрозуміло, чи все ж таки ми її побороли, тому що пацієнтські організації міжнародні кажуть, що ми десь щось зекономили. Інші кажуть, що ні, навпаки, закупили дорожче. І сьогодні остаточної відповіді, чи це стало добром, і якщо добром, то в якій мірі, що врешті-решт здобули пацієнтів. Чіткої відповіді на це питання ні в кого, на жаль, немає. Чіткий відповідь є у Ульяни Супрун, вона вважає, що боротьба з корупцією йде успішно. Кстати, появились новости о том, что ее могут в ближайшее время все-таки утвердить на посту министра. Она сейчас все-таки исполняющая обязанности. У парламента хватит голосов на это? Ну, как вы считаете? Короткий прогноз. На засіданні під час години уряду в цю п'ятницю це було черговою вимогою від представників опозиції до прем'єр-міністра України. І це буде залежати від того, наскільки є єдність в коаліції. І чи дійсно прем'єр-міністр разом з президентом України, який рекомендував прем'єр міністру призначення Ульяни Супрун, чи можуть вони забезпечувати в Раді необхідну кількість голосів. Ну що ж, посмотрим, посмотрим. Спасибо за ответ. Ірина Сысоенко, заместитель глави комітету Верховної Ради по здравоохранению, була гостем подробностей неділі.